Директор онкоцентру врятував дівчинку з водойми. Як все було, розкажемо деталі. Як на свята працюватимуть центри вакцинації та свят вечір за григоріанським календарем зустрічаємо сьогодні. Про важливе і цікаве в наших новинах. Добрий вечір. Врятував п'ятикласницю, що провалилася під кригу. У Кропивницькому школярка з друзями пішли ковзатися на озеро, що поряд зі школою. Але крига під дівчиною тріснула. Вона провалилася в крижану воду. Друзі ж почали кликати на допомогу. Поряд дивом опинився чоловік, який знав, як діяти в такій ситуації. Тому пригода завершилась хеппі-ендом. Сьогодні ж рятувальники показали всі методи порятунку на льоду. Подробиці у сюжеті. І потім вона йде, і льод просто від неї ламається, і вона за льод держиться. А далі, як видно на відео очевидців, сантиметр за сантиметром чоловік з води тягне дівчину. На березі вже чекають рятувальники. Вони підхоплюють потерпілу і несуть до школи. Там, скинувши мокру куртку і загорнувши в спеціальну ковдру, передають дівчинку медикам. Дитина доставлена швидкою допомогою. Стан дитини при поступленні тяжкий, при свідомості, але виражені ознаки переохолодження. Як розповіла дівчинка лікарці, пішла з друзями на озеро поковзати. І саме під нею крига тріснула. Школярка провалилася у крижану воду. Її подруга не розгубилася і одразу помчала в школу по допомогу. До мене зайшла і каже: «Любов Степанівна, там учениця тоне. Все». І ми побігли. Швидше за всіх прибігли наші батьки, які якраз були в школі. Серед батьків опинився й 51-річний лікар, який, роздягаючись на ходу, кинувся на допомогу. Поки я біг, я чув, що вона кричить, а поки я добіг, то я вже тихенько щось вона казала. Це були лічені секунди, коли я роздягнувся вже повністю і поповз на зустріч. Чоловік говорить, як лікар знав, що робити, а холодної води не боявся, бо моржує вже 15 років. Рятувальники ж кажуть, врятувати школярку вдалося, бо дії чоловіка були правильними. Аби витягнути людину з крижаної води живою, є не більше 15 хвилин. У такій ситуації відлік часу йде просто на секунди. І вчорашня ситуація показує, що служба порятунку дуже пишається нашим земляком Костянтином Володимировичем, що він, опинившись на місці події, не вагаючись ні секунди, зробив все абсолютно правильно і врятував життя дівчини. За цей рік на Кіровоградщині загинуло у воді 44 людини, тому сьогодні тут на озері поряд з двома кропивницькими школами надзвичайники організували навчання, показали, як діяти і потерпілому, що опинився у водяній пастці, і оточуючим. Ну, перший спосіб, він зараз покаже, лягає на льод і викатується з води. По-друге, використовується все, що є. Палка, як тут усе каталися, санки, вірьовка, все, що можна. Ні в коєму разі не ходить, бо ти там теж можеш оказатися. Як ви бачили, що рятувальник повзе. А поки 10-річна школярка залишається в лікарні, її життю і здоров'ю вже нічого не загрожує, кажуть медики. Але під наглядом побуде ще кілька днів. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Графік роботи центрів масової вакцинації на новорічні та різдвяні свята зміниться. У Кропивницькому 25 грудня центр вакцинації в міськраді працюватиме за скороченим графіком з 9 до 14 години. Інші три пункти – в медичному університеті, в епіцентрі та Велмарті – у звичному режимі весь день. А от 1 та 2 січня жоден центр вакцинації в місті не працюватиме. Ми плануємо на 1 і 2 січня дати трохи перепочити медичним працівникам, які працюють в центрах вакцинації. І саме 1-2 січня центри вакцинації працювати в області не будуть. З банкрута в прибуткове підприємство перетворили Олександрійський комунальний ринок за рік. На початку року підприємство мало 1 300 000 гривень боргу. Тепер же тут проводять реконструкцію, встановлюють сучасне обладнання та будують плани на майбутнє. Як вдалося це новому керівнику за такий короткий термін? Євгенія Ніколаєва дізнавалася. Світлана Грузін понад 20 років продає м'ясо на центральному ринку. Говорить, що за цей час не пам'ятає таких кардинальних і позитивних змін. Нам у літній період зробили 3 шикарні холодильники. Наше м'ясо в літній період зберігалося вже в прекрасних умовах. А зараз перейшли працювати сюди, у торговельний зал. Ну, що перше, ви бачите, що оббили нам зовсім стіни ту щекатурку, в якій була
уже, ну, пліснявою пройшла вона, сирістю і пліснявою, якою ми скільки років дихали. Почали робити нам поли. З підігрівом. Зранку у павільйоні торгують підприємці, а по обіді працюють будівельники. Після них все ретельно вимивається. Наразі відновлюють забиті каналізаційні канали. Це буде слівна яма. Ну, це короб тут буде слівний. Вже половину підлоги павільйону вкрили стяжкою. Під нею нова система опалення. Ми хочемо, щоб наш павільйон став конкурентоспроможним, зробити тут не тільки не просто павільйон, а дуже добрий такий торговий зал, скажімо, центр продажу м'яса, куди б їздило все місто. Тому що ми почали? Ми повністю збили штукатурку з усіх стін, це ми все будемо облицьовувати заново. Вирішили зробити підігрів підлоги, теплу підлогу, але не по всьому павільйону, а от безпосередньо там, де стоять люди. Планують повністю оновити і прилавки. Тут шви, мікроби, черв'ячки всякі заводяться, м'яса не должно. Буде піщування чоловіка, яка буде мати сертифікат відповідної якості, яка для цього предназначена. А це не є для цього. Наводять лад не тільки в приміщеннях ринку, а й навколо. Торгові модулі, які розташовані на дорозі та тротуарах, плануються знести. Підприємцям пропонують альтернативні місця у середині ринку, яких достатньо. Вони стоять не просто на дорозі, на проїжджій частині, а ще й під ними проходять газові труби двох тисків, середнього та високого тиску. Ми хочемо після цього по периметру ці території, тротуари, дороги привести до ладу, можливо, там застелити тротуарною плиткою, поставити якісь фонарі. За останній рік підприємство перестало бути збитковим. Вдалося погасити понад мільйонний борг. Тепер працюють на розвиток. Кожна людина дивиться, на якому столі лежить це м'ясо, розумієте, в яких умовах ми тут працюємо. От зараз приходить, що у вас тут це таке? Для нас здають умови для того, щоб ми гарно працювали, щоб це було для нас. Тож у новий рік центральний ринок Олександрії йде без боргів та з планами подальшого розвитку. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Найстарішу фотовиставку Центру народної творчості внесли у Книгу рекордів України. Цьогоріч вона відкрилась 25-й раз. На ній представлені світлини в різних жанрах – від аскетичних чорно-білих до кольорових фото. За роки існування виставка вийшла на всеукраїнський та міжнародний рівні, експонувалася в різних куточках України та в Ізраїлі. Вона об'єднує 1500 фотомайстрів. За час існування експозиція зібрала 3000 фотографій. Сьогодні в Центрі народної творчості презентували роботи 80 митців. І по правду цей рекорд – це ваш рекорд. Це особисте досягнення. Я щиро вас вітаю. Основним параметром була регулярність, стабільність і безперервність. Ви знаєте, це такі параметри, які насправді в наш дуже нестабільний і складний час треба впродовж 25 років витримати було дуже складно. Поповнення у Національній гвардії. 22 новобранці склали присягу у військовій частині, що дислокується в Олександрії. 10 строковиків та 12 контрактників на плацу частини урочисто присягнули на вірність Україні. Серед військовослужбовців – 3 дівчини. До цього всі новобранці були рекрутами. Після завершення табірного збору вони служитимуть у батальйоні аеродромного забезпечення або у батальйоні зв'язку та радіотехнічного забезпечення військової частини. Присягаю виконувати собі свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Військовослужбовці нашої частини уходили виконувати і бойові завдання, і в підтримку населення, коли були надзвичайні ситуації. Тому наша частина має великий бойовий досвід, дуже гарні військові традиції. Маю надію, що ці військовослужбовці, які прийняли сьогодні присягу, будуть їх підтримувати. Книгу «Я покохав страждання» символічно презентували в медичному центрі «Аценос». Адже документальне видання – це біографія хірурга, науковця та святителя Луки, на честь якого і названа лікарня. Дослідив та зібрав відомості про святого Луку митрополит з Греції, переклала видання Марина Дмитрусенко. Видали книгу у Кропивницькому коштом благодійного фонду «Пирогова» тиражем у 500 штук. Ознайомитися з автобіографією святого Луки можна у всіх медичних бібліотеках України та в книгозбірнях – зокрема, й в обласній бібліотеці Чижевського. Під час презентації Григорій Урсул розповів, Лука був ще й художником, тож міг детально зобразити людські органи. Він не тільки сам це ізучив, а ще зробив такі рисунки, що доступно для інших людей, щоб вони розуміли,
даже если кто не прочитает, он увидит этот рисунок, врач, знающий анатомию, ему станет все понятно. Вот, поэтому эта исследовательская работа очень важная была. Святвечір зустрічають сьогодні католики і християни за григоріанським календарем. Завтра ж святкують Різдво, що знаменує народження Ісуса Христа у Віфлеємі. У Кропивницькому у костелі вже готуються до святкової літургії. Нашій Ірині Вернигорі розповіли про особливості свята. У святвечір католики збираються за столом всією родиною. За традицією, спочатку куштують різдвяний хліб. Це тонке випечене прісне тісто, на якому зображують різдвяні символи. Це такий білий хліб, який ми тримаємо в руках на початку вечері і підходимо один до одного в своїх родинах, бажаючи щастя, здоров'я, Божого благословення. Чому тримаємо цей хліб? Це згадка про місце народження Ісуса Христа, тобто Вифлеєм, яке перекладається на дім хліба. На святковий стіл подають 12 пісних страв. Обов'язковою є кутя. Страви, можна сказати, такі, як і в православній церкві на святий вечір. Може бути оселедець, може бути карп, короб, може бути ще квашена капуста з грибами, ну і ще якісь там вареники. Після святої вечері віряни йдуть на літургію до церкви, а на Різдво Христове навідують сусідів та співають колядки. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Всім, хто зустрічає Різдво сьогодні, смачної куті, затишного вечора в родинному колі. Ну і гарних різдвяних вихідних. Пам'ятайте, понеділок також вихідний. Тож святкуємо далі про погоду і залишайтеся з вітром. Субота стане теплою короткою паузою між похолоданнями. Очікується хмарна погода, вночі невеликі опади, вранці та у першій половині дня туман. На дорогах слизько. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області в день становитиме від 1 до 6 градусів із позначкою плюс, вночі від мінус 4 до плюс 1 градусу. У Кропивницькому в день очікуємо від 0 до 2 градусів тепла, вночі від мінус 1 до плюс 1 градусу. Це потепління зміниться недільним похолоданням, слизота буде ще та. Будьте обережні, теплих та світлих свят. До зустрічі!